Лабораторне обстеження методом ПЛР проводитимуть за новим алгоритмом. Відповідне рішення прийняли у Міністерстві охорони здоров'я України. Відтепер показанням для ПЛР-тесту будуть не лише симптоми коронавірусу. Обстежуватимуть і людей, які мають будь-які ознаки ГРВІ або ж ознаки пневмонії. Також тестуватимуть громадян, які були у тісному контакті з особою хворою на COVID-19, людям, які повертаються з регіонів зі значним розповсюдженням коронавірусу, а також тим, хто підлягає плановій госпіталі. В кожному лікувальному закладі первинної медичної допомоги і вторинної медичної допомоги розгортаються пункти по забору ПЛР-досліджень. Але це все через звернення до сімейного лікаря. Тому сьогодні ми акцентуємо увагу, наше завдання – розгорнути ці пункти забору в кожному із лікувальних закладів первинної і вторинної медичної допомоги. Крім того, існують мобільні бригади, які виїжджають, і є критерії, до кого виїжджають. Але для того, щоб провести ПЛР-дослідження, в будь-якому випадку кожен громадянин України повинен звернутися до сімейного лікаря. Якщо у вас немає сімейного лікаря, звернутися можна до найближчого центру первинної медико-санітарної допомоги. Окрім ПЛР-тестів, в пунктах забору лікарі робитимуть ще й ІФА-тестування. Лікар, так він буде робити, якщо це поза робочий час пункту забору, то це буде робити швидкий тест із назначенням на завтра проведення ПЛРу, а якщо робочий час пункту забору, і це є в ближньому місці і є розписано, там же ж кількість заборів повинна бути, то сьогодні або завтра буде зроблено цей ПЛР-дослідження. Таким чином у МОЗі планують тестувати не менше мільйона людей на місяць.